Чималі суми були вкладені, аби в результаті Чернігівська Десна стала достойним представником Чернігівщини у прем'єр-лізі. Керівництво клубу, тренери, футболісти та вболівальники пережили складний для всіх футбольний сезон достойно. Але ні перемог на футбольному полі, ні великих інвестицій, а тим більше і зайнятого другого місця у першій лізі не вистачило, аби отримати омріяний атестат в УПЛ. Натомість перепустку отримує команда «Верес» з Рівного. Деснянці та їх вболівальники в шоці. Ні причини, ні пояснень досі немає. По спортивному принципу ми заслужено зайняли друге місце і маємо право підвищитися в класі. Якісь негідники намагаються відібрати у нас це право. І ніхто нічого не пояснює. Навіщо тоді грати, якщо це вирішується не на футбольному полі, а в кабінетах, десь там, я ж кажу, під столом. Під час міністерської колегії у Чернігові міністр молоді та спорту ніби вселив у вболівальників надію. Як вийшла ваша команда, то я думаю, що там знайдуться люди, які кладуть певні гроші для ремонту цього стадіону. Рішення Федерації футболу України обурило і чернігівських фанів, які одразу зібрали вболівальників і відправились з'ясовувати стосунки у Київ. Тут їх зустріли не радо, а керівництво зачинилось на термінову нараду. Нас туди не пустили, туди допускаються тільки члени прем'єр-ліги України, представителі цих клубів. На цьому засіданні вирішалася судьба атестата для нашої команди, якби для Вереса Ровно. Нашу команду Федерація вирішила продати місце нашої команди в прем'єр-лізі, рівень суму виросло. Що, собственно, і підтвердилось на цьому засіданні. Вони отримали атестат, Десна залишилася в першій лізі. У нас і автобуси задержували, і блокували всю Федерацію футболу, ми туди не добились. Там, де було засідання прем'єр-лізі в готелі, там було дуже багато міліції. Наверное, со всего Киева, по сути, или которые охраняли это все. То есть, если федерация принимает такие меры по безопасности, то она, наверное, понимает, что она что-то сделала неправильно, что могут быть претензии к ним за такие решения. Годинні переговори ні до чого не привели. Атестату Десна не отримала. В інтернеті обговорюються ймовірні причини відмови. Нібито у клуба проблеми із документами, а його керівництво невідповідально підготувалось до атестації. Тут там відмова, значить, інфраструктура в неналежному стані, і гарантійні фінансові, значить, зобов'язання, хоча це було предоставлена на рівень. Для них цього мало. Деснянців підтримують і інші клуби, зокрема президент ФК «Динамо» Ігор Суркіс назвав ситуацію ганьбою та беззаконням. А «Ультрас Вереса» підтримали чернігівців закликом на своїй офіційній сторінці у Фейсбук. То, что произошло и происходит с Десной, это бред, это позор нашей федерации. Просто позор. Команда, тренеры, болельщики на протяжении сезона боролись, бились и по праву завоевали место в прем'єр-лізі. Ми заявляємо, що ми підтримуємо клуб Чернігова у прагненні відстояти справедливість і заслужено грати в українській прем'єр-лізі. Дії Федерації футболу України покликані до кінця знищити український футбол, забрати надію у чернігівських хлопців, які кров'ю та потом добивалися цієї можливості. За словами головного тренера клуба Олександра Рябоконя, наступного тижня керівництво клубу має зустрітись із вболівальниками, аби прояснити ситуацію.